Неочікуваний подарунок на старий Новий рік отримали працівники реабілітаційного центру диких тварин ще на Міжгірщині. Там 14 січня на світ з'явилося дитинча лами. Керівник екопарку каже, був переконаний, пологи настануть не раніше весни. Адже народжувати у зимовий період для савців родини Верблюдових зовсім не притаманно. Вони обично народжують весною, вже як десь у початок травня, десь так, для того, щоб літом тепло було, щоб малишам комфортно було. А зараз вона народила зимою, це якби не типічно. Пан Юрій додає, вагітність лами триває рік. Це перші пологи чорнухи. Вона народила дівчинку. Проте імені для новонародженого маляти поки не вибрали. Уже два тижні прийшло, вона вже само по собі. А спершу треба було його, коли вона лише народила, то мороз був. Ми його там полотенцями усушили зразу, щоб йому не мокро було в морозі, воно мало замерзнути, поставили в тепле приміщення. Через деякий час до мамки воно почало вже пити молоко, у неї нормально. На момент народження, розповідає пан Юрій, малюк був розміром із зайченяти. Вже за два тижні його вага збільшилася удвічі. Маля поки п'є молоко, тож раціон мамі урізноманітнили в'яленою травою і овочами. Охороняє новонародженого не лише матуся, а й інші члени стада. Дорослих лам у екопарку наразі троє.